якщо зараз будуть оголошені нові вибори, якщо не зможе парламент обрати нового прем'єра, якщо коаліція розпадеться, то очевидно, що на цих виборах, які будуть проводитися по старому закону, по змішаній системі, значну перемогу отримають ті сили, які в принципі отримали поразку після Майдану. Це опозиційний блок, який, до речі, досить активно зараз піариться, ми це бачимо на всіх каналах, їхні представники виступають, вони досі контролюють багато засобів масової інформації. Це різні популістські сили, які теж намагаються зробити собі піар на всьому, що відбувається. Тому ми стурбовані з тієї ситуації, яка є, люди відповідальні. Ми чудово розуміємо, що Міжнародний валютний фонд і інші кредитори України, і партнери України, які домовлялися з цим урядом, абсолютно логічно очікують того, що зобов'язання, які брав уряд на себе, будуть виконані. Якщо буде новий уряд, то не факт, що вони будуть мати гарантії виконання цих зобов'язань, і очевидно, що це їх турбує. Тому, попри те, що ми неодноразово висловлювали самі критичну позицію до деяких дій уряду і деяких міністрів, тому що це уряд все ж таки не наш, а коаліаційний, у нас там лише було три міністра, прем'єр, міністр внутрішніх справ, юстиції і культури, якраз весь економічний блок був запропонований в основному блоком Петра Порошенка, були кандидатури від блоку Юлії Тимошенко, від Самопомочі, в невеликій кількості, але були, так? Але, очевидно, ми багато в чому не задоволені, але я думаю, що в тій складній ситуації, яка була, нам є чим пишатися в діяльності уряду. Особливо це стосується позитивних оцінок Міжнародного валютного фонду. Тому, але хочу сказати, що ми за чесний політичний процес. Відразу хочу сказати, що Народний фронт нікого не шантажує, не каже, що ми за того будемо голосувати чи ні. Ми будемо дивитися не те, як цей процес відбуватиметься, і бачимо в нього серйозні загрози для державності України на цьому етапі.